Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Пошукова система, тут вона дещо, скажімо так, ну, можна сказати, на чаті GPT, але більш розширено дає відповіді і на деякі питання, що ще мені подобалося, наприклад, вона зразу теж, ну, я кажу, подібне до чату GPT, але ще чітко, більш ширше дає, наприклад, джерела, де ти, ось, бачите, джерела, де багато більше джерел, де можна побачити, знову ж таки, це те, що я вже досліджувала пропаганду, і зразу ж тим до цього вона генерує зображення, які стосуються тої чи іншої теми. Тобто тут ти собі можеш побачити зображення. Є ще окремо на текст створює зображення, але, на жаль, це ось створити зображення, щоб вже самому, на жаль, це ресурс платний. Тоді, а все решта безкоштовно. Ти можеш зберегти ту чи іншу, ось тут вони дають зображення, які стосуються теми. Зразу, ось що мені сподобалося, що тут ще можна відразу побачити зображення. Це ці зображення, які вже були в певних публікаціях, в джерелах, і вона надає і, я так розумію, так, посилання на джерела, і плюс ще і ілюстративний матеріал, якщо пошуковик знайшов зображення, а не текстову. Так, так. Тут воно, ось, наприклад, тут пропаганда, і воно зразу здає ті, ось, які були пропагандистські плакати, наприклад, того часу. Тут товариш Ленін очищає землю, чи там інші такі, зразу, тобто, до теми ще додатково дає певні зображення, які ти можеш використати. Те, що мені сподобалося, вже не треба окремо шукати, ну, наприклад, якщо є така потреба, то якісь там плакати не потрібно, і дає покликання, ну, якщо щось стосується академічної доброчесності, дає покликання, звідки воно взято.